Як ви ставитесь до того, що музика, творчість поза політикою? Абсолютно не підтримую подібних тезисів. Тому що це музика, спорт, церква – це головні провідники будь-якої політики. Політика – це ж не просто там, коли парламент щось приймає. Політика – це наративи, які скеровуються в різний спосіб різними важелями. Тобто те, що робить Російська Федерація, коли ми кажемо, що у нас йде гібридна війна, так вона у нас йде гібридна не тільки на фронті, вона у нас гібридна в інформаційному середовищі. І вони будуть вливати дуже багато грошей для того, щоб умовно, якщо ви зайдете в Ютуб і подивитеся, що в трендах українського Ютубу, ви побачите там засилля російського контенту. І ми можемо там дуже пишатися собою і казати, що ми патріоти, але чому тоді, там, коли я приїжджаю в якісь міста на Західній Україні, я ввечері з проїжджаючих повз мене машин чую Моргенштерна? Ну, він же ж там якось береться, і хтось вважає, що це нормально там це слухати. Зайдіть в будь-яку київську школу, спитайте в дітей, кого вони слухають. Вони слухають російський реп. Не тому, що немає українського, а тому, що зі всіх шпарин нам його нав'язують. В соцмережах, в Ютубі, в там, сайтах якихось, в якихось ком'юніті і тому подібне. Тому музика – це безперечно політика. Я навіть робив спецвипуск, такий, в якому пояснював себе на Ютуб-каналі, тому що всі думають, що це такі агресивні українці. Там придумали такі, як я, що музика – це політика, а насправді ж музика поза політикою. Я всім навожу приклад 1969 року, коли Австрія відмовилась делегувати свого представника на фінал Євробачення до Мадриду. І мотивація була, аргументація, верніше, була дуже проста. Вони сказали, що вони не хочуть своїм представником легітимізувати диктаторський режим, який на той момент був в Іспанії. Вибачте, 69-й рік, Австрія, то ви хочете сказати, що це не політика. Так? Євробачення, в принципі, найбільш заполітизований конкурс, який я бачив в житті. Те саме зі спортом. Найкраща ілюстрація того, що спорт не поза політикою, це фотографія, у якій грузинський спортсмен, який на татамі поборов російського спортсмена, стоїть і вказує на прапор Грузії. В цьому багато чого. Я навожу дуже часто приклад достатньо такої агресивної політики Азербайджану по переманюванню наших спортсменів у своє громадянство. Тобто порахувати, скільки десятків українців вже стали громадянами Азербайджану і на міжнародних змаганнях роблять так, що не український, а азербайджанський прапор піднімається вище всіх, це ж колосальні кошти насправді, які вони вкладають, тому що спорт – це провідник успішності країни. Чим більше у тебе перемог на різних фронтах, тим ти сильніша і крутіша країна. Я кажу, що є якісь речі, які взаємопов'язані, тому що Олександр Ксенофонтов, чоловік Руслана Лежичко, він же ж продюсував, він очолював команду, яка готувала азербайджанські колективи до Євробачення багато років. Я пам'ятаю його інтерв'ю, в якому він казав, що для Азербайджану вкрай важливо було перемогти на Євробаченні. Таким чином вони могли показати, що вони європейці. Азербайджан перемагає на Євробаченні, Азербайджан перемагає на Олімпіадах, а потім Азербайджан заходить військами на територію Нагорного Карабаху, вибиває звідти вірмен, і, в принципі, весь світ так, ну що ви там, заспокоїлись? Ну, добре.